Українці, вітаю всіх. Зараз у Брюсселі почалася термінова зустріч з НАТО. Вони вирішують, що робити. Вони засуджують напад російських орків на Запорізьку АЕС, обстріли цієї АЕС. Засудження мало. НАТО, закрий небо над Україною. Це хоча б заради власного порятунку. Вони відмовляються сьогодні закривати небо, розказуючи, що вони не хочуть війни з Росією. Війна вже давно почалася. Цю війну, Третю світову війну, розв'язав Путін. Ця сволоч розв'язала Третю світову війну. І ніхто, на жаль, ні Україна, ні НАТО вже у стороні не залишиться. Тому виправдання про те, бо вони не хочуть війни з Росією, це або дурість, або боягузтво. Тому що війна з Росією вже йде. І якщо вони тут, в Україні, ми їм не зламаємо шию, вони підуть далі, вони підуть на країни-члени НАТО, на Прибалтику, на Польщу. І все одно НАТО буде воювати. І війни, якої вони не хочуть, вони все одно отримають. Тому якщо ви не хочете війни, закрите небо над Україною. Зробіть так, щоб не обстрілювали не тільки атомні станції, щоб не обстрілювали, не вбивали ракетами жителів Харкова, Чернігова, Києва. І всієї країни. Небо закрите. Дайте літаки, закрите небо, дайте зброю, дайте реальну допомогу. Тому що сидять сьогодні у теплому затишному Брюсселі і думають, що війна десь далеко. Все це умовно. Сьогодні далеко, завтра буде в Брюсселі, в Берліні, в Парижі, в Лондоні. Завтра буде скрізь по всьому світу. Хіба ви не бачите, що за маньяк сьогодні сидить у Москві, в Кремлі? Хіба ви не бачите, що він готовий знищити весь світ? І не лише Україну. Хіба ви не розумієте і не бачите, що ми, українці, не тільки за себе боремося, а й за те, щоб у вас над головами було, блядь, мирне небо і чисте. НАТО, закрите небо. Байден, закрите небо над Україною. Збивайте російські ракети, збивайте російські літаки. Зупиніть війну в Україні, якщо ви не хочете, щоб ця війна була у ваших хатах. Те, що вчора відбулося, коли стріляли по АЕС, це тероризм, це злочин. І реагувати на це заявами про занепокоєння, це тільки мелкі пігмеї так можуть робити. Війна вже стукається в ваші двері. Я звертаюсь до європейців. Усі, хто всі ці роки намагались умиротворити Путіна. Замість того, щоб дати українцям зброю і допомогу. Сьогодні хаотично присилають нам зброю. Блядь, цю зброю треба було давати 3 роки назад, 4 роки назад. А не сьогодні, коли ця фашистська навала пішла на Україну. Я звертаюсь до лід... Чуєте, он за моєю спиною гримить? Я в центрі Києва, на Хрещатику. І Київ обстрілюють. Київ бомблять. І я звертаюсь до лідерів країн-членів НАТО. Якщо ви сьогодні не закриєте небо, якщо ви сьогодні не підтримаєте країну, якщо ви не зробите все, що перемогли українці, завтра бомбитимуть ваші столиці. Завтра буде над вашими головами літати російські ракети. НАТО, Байден, Джонсон і всі, від кого залежить зараз прийняття рішень, закрийте небо над Україною. Допоможіть Україні, допоможіть самі собі. Ніхто. Ніхто і ніколи не переможе Україну. Україна – це непереможна нація. Українці борються за свою свободу. Українці борються за свою землю. Російські фашисти не переможуть, тому що вони за їхньою спиною немає справедливості. У них немає мотивації. Вони прийшли, вони не знають, куди вони прийшли і за що вони борються. Ми, українці, знаємо. Це наша земля, нам немає куди діватися, нас вихід тільки один – захищати. Піднімати руки – це не про нас. Здаватися – це не про нас. Тому ніхто не здасться, ніхто не підніме руки, ніхто не зупиниться. Україна переможе, Україна вистоїть. Але нам треба сьогодні від вас підтримка. Нам треба допомога, закрите небо. Дайте те, що треба українцям, щоб перемогти. Дайте те, що треба українцям, щоб вистояти, щоб захистити свою рідну країну, щоб... Щоб наші діти не плакали, щоб наші старики не сиділи по підвалах, щоб у нашому Києві не бахкали, не взривалися російські гради і ракети. Допоможіть нам, підтримайте нас. Допомагаючи нам, ви підтримуєте себе, ви допомагаєте собі. Невже вам не понятно? Невже вас взагалі
немає мозгів, щоб розуміти, що сьогодні українці вас захищають, європейці вас захищають. Допоможіть українцям захистити вас самих від російського варвара, від орди російської, для якої немає нічого святого. Закрите небо над Україною, і нам буде легше перемогти, будуть менші жертви, більше людей залишиться живими, менше людей загине від російських ракет і від російських бомбардувань. Закрите небо. Слава Україні! Ніхто, ніхто і ніколи не переможе українців. Ніхто і ніколи.